вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас в ефірі Вісті ТТБ. І вже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. З 1 липня цього року у селян не прийматимуть молоко. У Тернополі судитимуть хуліганів, які знущалися над малолітнім односельчанином. У день Святого Валентина тернополяни освічувались в любові до рідного міста. Українське козацтво Тернопільщини провело турнір з міні-футболу. За минулий рік в області виробили 410 тисяч тонн коров'ячого молока. 30% з них – домашні, тобто те, які селяни передали на переробку підприємства. Втім, із 1 липня цього року почне діяти оновлений ДСТУ, який передбачає відмову від другого сорту молока, а це в більшості – селянське. Що несуть із собою зміни, дивіться у сюжеті Марти Журавель. Все коров'яче молоко в Україні поділяють на 4 сорти – екстра, вищий, перший та другий. Гатунок молока залежить від комплексу показників, зокрема наявності мікроорганізмів на 1 кубічний сантиметр. Для того, щоб підвищити якість продукції, з 1 липня молоко другого гатунку підприємства на переробку не прийматимуть. Втім, більшість молока, яке у селян купують фабрики, належить до другого сорту. Купують його дешево, в середньому по 5 гривень за 1 літру. Галина Дубчик, яка мешкає у селі Дідківці Зборівського району, тримає 2 корови. За один раз кожна дає по 6 літрів молока. Жінка каже, самі продавати власну молочну продукцію значно вигідніше, ніж здавати на підприємство. А найкраще мати постійних клієнтів, які знають і господиню, і тварину. Та я маю своїх клієнтів, маю, збуваю. Тут здачі в мене беруть, і з села беруть люди, ставлять мої корови. І нема, щоб хтось брав на ті молокозаводи. Нема? Нема таких, щоб ви брали. Але її вигідніше продати. Це ж підтверджує і лікар ветеринарної медицини Микола Мусієнко. За його словами, якість молока залежить від гігієни не лише тварини, а й людини, яка його збирає. Якщо покупець впевнений у гігієні двох, може сміло купувати домашнє молоко. В іншому випадку краще придбати так зване ринкове або магазинне молоко, перевірене спеціалістами. Я сам особисто перевіряв і неодноразово перевіряв людей, добросовісних, порядних людей, яких часом люди мають свого покупця чи продавця, і один другого шанує, молоко продається на найвищому гатунковому рівні, яке відноситься до екстра-класу, до екстра-гатунку. Лікар застерігає, що найнебезпечніше купувати молоко на стихійних ринках. Адже навіть на організованих торговицях їхня служба щороку вилучає понад 1500 тонн зіпсованої молокопродукції. А на одній з вулиць Тернополя в місті стихійної торгівлі працівники Держпродспоживслужби виявили 83% молока, розбавленого водою. Одним із способів підвищити якість молока є використання доїльних апаратів, які забезпечують чистоту сировини, каже очільник Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів. В області діє програма. Приємно, щоб відмітити, що виділяються кошти. В минулому році ми виділили 300 тисяч гривень на придбання доїльних апаратів для особистих селянських господарств. Ми відшкодовували господарствам, в кого є 3 і більше корови, 5 тисяч гривень за придбання доїльного апарату. Разом з тим, добрим способом підвищення якості молока може стати кооперація, каже Володимир Стахів. Адже тоді селяни зацікавлені у виготовленні якісної сировини. Вони можуть спільно закуповувати і використовувати обладнання, організовувати збут і забезпечувати ветеринарний догляд. Марта Журавель, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Завершили розслідування у кримінальному провадженні щодо хуліганських дій, які вчинили над малолітнім у Заліщицькому районі. Місцева прокуратура передала справу до суду. Подробиці в сюжеті Любові Гадомської. Інцидент за участю неповнолітніх стався у селі Садки Заліщицького району. Місцеві хулігани поглумилися над малолітнім односельцем і навіть погрожували йому пістолетом. Під час досудового розслідування встановлено, що 5 листопада 2017 року група осіб у складі 5 чоловік, троє з яких неповнолітні та один малолітній, перебуваючи на вулиці одного із сіл Заліщицького району, схопили малолітнього потерпілого і, надягнувши хлопцеві на голову 2 поліетиленових кульки, обмотали його тіло скотчем. Незважаючи на плач та крики малолітнього, обвинувачені помістили хлопця в багажне відділення автомобіля на литовській реєстрації і відвезли потерпілого на закинуту територію тракторної бригади. Там обвинувачені побили потерпілого і, погрожуючи фізичною розправою, направили на малолітнього предмет, схожий на пістолет, декілька разів натиснули на спусковий гачок, а після цього припинили свої злочинні дії, перед тим записавши їх на камеру мобільного телефону. Розслідування у кримінальному провадженні завершено.
Четверо хлопців, яким інкримінують хуліганські дії та незаконне позбавлення волі потерпілого, є учнями Садківської загальноосвітньої школи. З керівником навчального закладу нам вдалося поспілкуватися у телефонному режимі. Зверталися на канікулах, якраз неділя була, 5 листопада. Діти, певно, відпочивали, не мали що робити вдома. Напевно, поїхали, пішли на десь на стадіон, були на стадіоні. Ну, певно, така взялася, що щось треба цим зайнятися. Вони нібито пояснювали мені, що ніби пожартували, гралися так. Це є чисто трагедія для села нашого. За такі недитячі ігри зловмисникам доведеться відповідати перед законом. Найстарший, якому виповнилося 19 років, сьогодні знаходиться під вартою. Про це нам повідомив телефоном слідчий Заліщицького відділу поліції. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Він вже сидить в тюрмі. Суд йому вибрав 60 діб. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. 38-річного чоловіка збив автомобіль вчора на Кременеччині. Водій з місця пригоди втік. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Його забрали в реанімацію з травматичним шоком, забоями та переломами гомілок. Підозрюваний 22-річний житель Кременця. Він за кермом Субару збив перехожого та втік, але згодом повернувся. Проте до поліції не йшов, а стояв у натовпі та спостерігав, як працюють правоохоронці. Та врешті визнав, що причетний до ДТП. У чоловіка взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Наразі триває слідство. До Дня учасників бойових дій на території інших держав і 29-ї річниці виведення військ з Афганістану у Тернополі вшанували військових. Загалом на Тернопільщині мешкає 2200 учасників бойових дій в Афганістані. Для участі у бойових діях в Афганістан відправили понад 2500 військових з Тернопільської області. 46 осіб там загинули. Двоє зникли безвісти, ще 86 повернулись додому з інвалідністю. У цих військових складна доля, каже полковник запасу Василь Когут, який воював в Афганістані, адже їх відправили на чужу війну захищати не свою батьківщину. Однак, зазначає, вони виконали свій військовий обов'язок. Зараз чимало афганців воюють в зоні АТО або займаються волонтерством. Одним із таких зараз основних завдань, яким спілка займається вже 4 роки, це військове співробітництво, волонтерська робота. Багато наших офіцерів запасу афганців займаються і проблемою звільнення заручників. Навіть на тому боці фронту бувають в Луганську, в Донецьку, де вирішують питання з нашими афганцями з того боку, як і багато питань цих вирішили. Я скажу тільки, ну, за 2017 рік ми здійснили 27 поїздок в зону АТО. Фактично більше 70 тонн грузу завезли. Це не тільки продукти харчування, засоби гігієни, а в тому числі і спецобладнання, яке ми привозили з Німеччини, Польщі для саперів. Замість традиційних привітань та нагород учасники бойових дій мали змогу розповісти тернопільській владі про проблеми, з якими стикаються щодня. Найбільше афганці скаржаться на громадський транспорт та медицину. Мовляв, їхні пільги часто ігнорують. Міський голова Тернополя ж запевнив воїнів, що їхнє право на безкоштовний проїзд і лікування ніхто не відмінить – з карткою тернополянина чи без неї. Учасники бойових дій принесли посвідчення, їдуть по посвідченню учасника бойових дій. Все, цього питання не існує. Все рівно буде, це буде не сьогодні, це буде з часом, потрошки цю карточку все рівно всі зробить, це вимога часу. Але ми на цьому не акцентуємо, перевізники з цим погодилися. Ще одна проблема, на яку скаржаться афганці – черга на квартири, в якій стоять десятиліттями. Очільник Тернополя пообіцяв, що кілька квартир цьогоріч виділить. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. У День Святого Валентина тернополяни мали нагоду освідчитися в любові до свого рідного міста. Як це було, бачила наша Анжела Шова. На різнокольорових паперових сердечках тернополяни писали, за що вони люблять своє місто і що хотіли би в ньому змінити, щоб воно стало ще красивішим і ушатнішим. Для цієї оригінальної всеукраїнської акції, яка одночасно відбувалася в 30 містах нашої країни, її організатори обрали найромантичніше місце в Тернополі – біля центрального годинника у самісінькому середмісті. Регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Тернополі Юлія Янчинська переконана, такі акції сприяють налагодженню діалогу між громадянами та тими, хто приймає рішення, тобто владою.
Оскільки зараз є така хвиля не зовсім хороших емоцій в нашому місті, і ми хочемо показати, що справді в наш Тернопіль є за що любити. І саме пересічні громадяни покажуть і розкажуть, за що вони люблять наш Тернопіль. До акції охоче долучилися не тільки тернополяни, а й гості нашого міста – студенти. Остап – представник активної громади, навчається в одному з вишів Рівного. Він багато їздив Україною, але до Тернополя ставиться по-особливому. Я думаю, що в наш час потрібно такі акції потрібні, тому що люди, вони, можливо, дещо засмучені зараз тими подіями, які відбуваються. Можливо, вони втратили якусь нотку оптимізму, а завдяки тим таким акціям вони все-таки намагаються знайти щось хороше. І от, наприклад, підійдуть вони до нашого стенду, побачать, за що інші люди люблять Тернопіль. І вони задумаються і подумають, мабуть так, мабуть я і через це теж люблю Тернопіль. Люди зізнаються, приємно, коли хтось цікавиться твоєю думкою, яка допоможе зробити наше місто ще комфортнішим і більш європейським. Пані Галина – корінна тернополянка, проживає тут майже 60 років, тож має що і з чим порівняти. Наш Тернопіль, який був красивий, ні, він колись був надзвичайно красивий, зараз він теж красивий. Трошки не такий, як би нам хотілося, не трошки ті дороги, не трошки то керівництво, не трошки в нас робіт немає, трошки в нас тільки одні аптеки і що в нас, мобільні телефони, молодь від нас тікає. Тому нашому керівництву треба задуматися, щоб наші молоді хлопці, дівчата залишалися відкривати якісь місця, але наш Тернопіль є Тернопіль. Я його зато люблю, що він Тернопіль. Отож, найчастіше тернополяни відзначали, що люблять місто за комфорт, архітектуру, мінімалізм і простоту, за каштани, за весну і за людей. Вони щирі, я надіюсь, добрі і можуть допомогти, якщо є така потреба. Як тернополянка, я дуже люблю Тернопіль за, по-перше, за красу, за наше озеро, звичайно, тому що воно в своєму роді неповторне, за затишок цього міста. Тут дуже зручно жити. Я тут виросла, народилась, виросла і тому прикипіла до нього всім серцем. Залишила своє зізнання у любові до Тернополя і наша знімальна група. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Також у День Святого Валентина в Тернополі відбулася урочиста державна реєстрація шлюбу семи пар. Дійство приурочили річниці проєкту «Експрес-одруження. Шлюб за добу». Мало не побрався і наш кореспондент Богдан Буденчук. Молодята Мар'яна та Володимир Вівчар познайомились 2 роки тому в медичному університеті. Кажуть, дуже ретельно підійшли до обрання дати свого весілля. Обрали день закоханих. Зазначають, не хотіли довго чекати реєстрації шлюбу за звичайною процедурою. Вирішили скористатись проєктом «Шлюб за добу». Мабуть, на блиск очах. Теж на якусь таку доброту і людяність. Від нього це просто я відчула, що це він. Почуття, безумовно, кохання, без нього нікуди. І вміння йти на поступки один одному, розуміти один одного. Так. За рік послугою скористалося 37 пар, в яких є учасники АТО. Боєць Володимир Тимочко після повернення зі Сходу зустрів свою майбутню наречену Антоніну. Зустрічалися 6 місяців. Довго не вагався і вирішив зробити пропозицію. Ми вже познайомились, коли вже Володя прийшов з фронту. Він в мене мужній, надійний, і я за ним як за кам'яною стіною буду. Напевно, її краса і доброта її. Напевно, так. Ми просто обоє народилися в лютому, і тут можна було обрати саме день. І нам запропонували 14-те число, як день закоханих, і ми погодилися. Загалом на Тернопільщині сьогодні одружилось 40 пар. Начальник головного територіального управління юстиції в Тернопільській області Едуард Кольцов каже, що очікували на такий ажіотаж у День Святого Валентина. Проект працює фактично рік. В лютому минулого року ми його започаткували в Тернополі. Заяву на шлюб на добу, ви знаєте, що проект на протязі доби можна було зранку подати і вже в обід зареєструвати шлюб. Ця послуга для учасників бойових дій є безкоштовна, так як для на загальних підставах послуга коштує 1800 гривень в будній день і 2000 гривень у вихідний день. За рік проекту «Шлюб за добу» 520 пар скористались послугами «Експрес-одруження». Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Грали
у футбол, рибалили, каталися на ковзанах, частувалися козацькою кашею та палили святкову ватру. У Бережанах традиційно відбулося свято зими. Провели його на території замку Синівських. Для бережанців і гостей міста облаштували більше десятка локацій, у яких проходили змагання, розіграші подарунків, танці та співи. Українське козацтво Тернопільщини провело турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні та усім, хто загинув, захищаючи цілісність та незалежність України в зоні АТО. Участь у змаганнях взяли 12 команд, серед яких представники українського козацтва, Національної гвардії, 44-ї окремої артилерійської бригади, ветерани Афганістану, поліції та спортсмени краю. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Нацгвардієць Олег Вінічук каже, що у цих змаганнях важлива не перемога, а те, що всі учасники об'єднуються, щоб шанувати пам'ять про героїв. Так, звичайно, тут приймає турнір досить багато структур, так як і Збройні сили України, так як і Національна гвардія України. Ну, дуже багато і поліція приймає. Ну, такі змагання досить є, не знаю, дуже хороший турнір. Просто що тут всі є одне ціле, тут немає ні кращих, ні гірших. Наказний отаман Тернопільського обласного коша українського козацтва Володимир Мусейко розповідає, що цього року було дуже багато охочих позмагатись у турнірі, але обрали найсильніші команди. Турнір відбувається, це вже буде проводитись 9-й раз. Турнір називався перед тим до Дня Святого Миколая. Під час подій на Майдані ми прийшли сюди на День Миколая, відіграли тут футбол, вернулись назад на Майдан. Після тих подій, які сталися в Києві, Радою старшин було прийнято рішення перейменувати турнір і назвати до Дня пам'яті Небесної Сотні та усіх загиблих за волю України. Виготовили такі унікальні призи, а також унікальний приз, як ви бачите, це перехідний кубок. Участь у змаганнях взяли бійці Тернопільської окремої артилерійської бригади. Прес-офіцер Юрій Кульпа каже, що потрібно частіше проводити такі змагання. Адже вони дають можливість об'єднати різні структури і згадати героїв Майдану, а також бійців АТО, які полягли у боротьбі за незалежність України. Усі силові структури, ну і військовослужбовці сьогодні зібралися в цій залі, аби вкотре довести, що вони єдині, що вони працюють на Україну, захищають Україну і пам'ятають своїх героїв, які загинули за Україну. Даний турнір по футболу вкотре доводить, що сильні духом, сильні вірою, підтримують здоровий спосіб життя. І в одній спортивній залі, незважаючи на поразку чи програш, чи участь, вони завжди продовжують залишатися єдиними. По завершенні змагань відбулася церемонія нагородження переможців та призерів. Вони отримали кубок турніру, який щороку передають іншій команді, яка здобуває перше місце на змаганнях. І на цьому кубку вигравіровано назву кожної команди переможця попередніх років. Усіх учасників змагань та вболівальників козаки пригощали кулішем. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті, ТТБ. Близько 50 вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи «Екстрім» взяли участь у чемпіонаті області з лижного фристайлу. Про це повідомляють на сайті Тернопільської облдержадміністрації. Під час урочистого відкриття учасники розгорнули олімпійський прапор і прапор України на знак підтримки українських спортсменів на зимових Олімпійських іграх. В результаті учасники показали хороші результати при проходженні дистанції могул та у виконанні складних акробатичних елементів. До змагань їх підготували тренери «Екстріму» Олег Масира та майстер спорту Оксана Щербанюк і Роман Кучер. Це все на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Наразі цікавого та мирного вечора бажаю вам. І зустрінемось з вами у цій студії уже завтра.